І знову обшуки в окупованому Криму. О 7-й ранку російські силовики вдерлися до помешкання Ольги Павленко, активістки Українського культурного центру, заснованого 3 роки тому. ФСБшники надали санкцію суду на трус, але причин не пояснили. Після обшуку забрали всю оргтехніку. Ольга залишилася вдома. У квітні Павленко та ще одну активістку центру вже викликали на так звану бесіду до прокуратури Сімферополя. Там цікавилися роботою об'єднання і випуском газети «Кримський терен». Українки скористалися правом не свідчити проти себе і своїх близьких.